А що ви тут взагалі робите? Можете пояснити? Камери ставимо. Весна ще не прийшла. Ви ще в рукавичках. Це особливі рукавички, вони мені допомагають працювати. Весняний випуск має бути з чоловіками. Ви можете привітати з весни? Весною всіх жінок. Вітаю. В квітні. В квітні. Привіт, Даша. Привіт. Якось ми трохи заплутались і не знаємо, про що писати випуск. Ви от стоїте тут один напроти одного, а 8 ген-продюсерів чекають вас зараз на пітчинг. Це те, що приходить розсилка, яку я не відкриваю, так? Ні. Це дуже важлива подія в житті кожної людини, яка знімає влог, а потім раптово оп і стає передачею. Так що ми тепер передача? Так, ви тепер передача. Зараз. Треба ж бути красивою. Все-таки весна? Привіт. О, бачите як. А що там відбувається? Не скажете нам? Рада ген-продюсерів. Рада ген-продюсерів. А ходім. Ти такий бачиш себе на екрані. А тобі ноги чужі домалювали. Це не мої ноги. Андрій, можете попросити, щоб ти потримав, познімав мене і не сидів таким чином якраз в телефоні? Пітчинг другого сезону проєкту «Так, а що там на Суспільному?» Вирішили піти далі і зробити тревел-шоу. Тревел-шоу, тобто ми поїдемо по регіонах. Що у нас по бюджету? Бюджет ми намагались вкоротити, у нас він всього-навсього 230 тисяч гривень. Так а що там перший сезон бюджет був нуль, і тому ми вирішили отаким чином. Я промоніторила, для зйомки промо нам потрібен літак Боїнг. Він коштує, я здивувалася, але всього-навсього 10 тисяч гривень. Тому... Серйозно. У Львов... Я скинув, у мене є цей. Чартер на Львов стоїть порядка 5-7 тисяч євро. Євро? Да. Ну ми там домножили. Реклама в соціальних мережах, дуже важливо. 6 тисяч гривень ми вирішили. Я там думаю, ми погодимо. Цей, я ж тут не меблі. Наташ, а можеш Алена? Порахувати отак от взяти свою суму і так підняти, значить, BBC в Лондон, оренду літака і оренду театру Кошенєцької? 27 тисяч гривень. Молодець. От 27 підходить, 229 не підходить. Ну 27 не нуль, уже хорошо. А оскільки це завдання якби, ну, всього Суспільного, це не просто якийсь проєкт, в нього окремий режим фінансування, нам треба просто зрозуміти, чи є ці гроші в компанії в принципі. Ми проголосуємо про проходження пітчингу проєкту. Так, а що там другий сезон? Окей. Хто за? Дякую. Подякували Андрію Сечику. Дякую вам. Можна телефонувати мамі, її обрадувати і піти трошки поплакати. Це другому сезону бути. У лісі темному не ходить хитрий лис. Ходить не хитрий лис, а ми ходимо. І це зйомки нового проєкту лялькового шоу «Додолики». І тут можна знайти травички. Або камінців, або ще купу ляльок, або коняку, яка читає реп. Чим займається продюсер на зйомках? Біточок. Біток на голові. Біток на голові. Когось берет, в когось біток. Звідки гроші на це все? Скрізь недофінансування, а ви тут в ляльки граєте. Цей проєкт ми робимо сумісно з японським Суспільним. Вони наші спонсори, вони нам дали гроші і сказали, робіть, ребята, лялькове шоу. Фішка усього цього – це те, що ніхто такого не робив. В Україні точно. Купа таких технічних моментів. Ось, наприклад, наші актори постійно мають або пригинатися, або навіть на колінах повзати. Ви тут, типу, під столом сидите, чи що? Як в дитинстві такі, типу, зарились, під стіли сидите? Це не так зручно, як в дитинстві. Як вона вам? Ви з нею товаришуєте? Так, ми подруги, так? Скажи.
Вы знаете, что профессия театра актера расскажите. Театра кукол относится к как бы особо опасным. Да. Кукольники в 45 уже могут выходить на пенсию и получать полноценную пенсию. Папа, щасти. Все, дала вам репу. Вперше в житті підписую наказ. Ну, нехай так, а що там в другому сезоні буде. Супер. Тепер йдемо до Тетяни Кисельчук. Так, дітка, бач, десь внизу. Чому внизу? Ну, типу, так, ну, так сказали. Все, дякую. Ура! Застрягнути в ліфті пів на шосту вечора під кінець робочого дня, коли ніхто вже не відповідає і коли у ліфті немає з тобою зв'язку. Випуск програми «Так, а що там?» відкладається на невідомо скільки, тому що, може, ми тут помремо, Саш? Чарівна рука. Серйозно? Жесть! Дивись, як він... Рубрика «Магія телебачення». О, Світлана, доброго дня. А ви сьогодні в нас оператор. Не знаю взагалі, що тут відбувається. Ми доросли до передачі і тепер ми... Так, так, тепер ми велика доросла передача, ми вирішили, що нам потрібна студія. Що нам тут тепер треба робити, щоб це все запрацювало? Я не знаю, мають прийти режисери, мають прийти оператори, мають прийти освітлювачі, звукачі і тоді хопа! Ага, а поки що... Поки що є тільки я. Оператор і два кущі. Так. Скажіть, будь ласка, а ми замовили ту студію сьому? А що треба, щоб вона запрацювала? Бо у нас сьогодні перший раз зйомка програми там буде. Там тепло? Ні, там, до речі, холодно. А що треба зробити, щоб було тепло? Попросіть освітителя світ включити будь. І буде тепло, так? Ну, або так, да. Дня. В ефірі програма «Так, а що там?» і її перший випуск. Сьогодні у нас в гостях Тетяна Кисельчук. Тетяна Кисельчук – генеральний продюсер просвітницького мовлення. Отож, привіт, Тетяна. Добрий день. Можна ми закінчимо з офіційною частиною? Як тобі взагалі наша студія? Ми старалися. Скажи мені чесно, це ж перший і останній раз ти тут сидиш. Які поради ти могла б дати людям, які хочуть створити свою передачу? Вони мусять прийти робочі зустрічі з планово-економічним, технічним, виробничим, юридичним відділом. І коли їм скажуть «все гаразд», вони такі хеп-хей і захищаються, знову ж таки, на раді генпродюсерів, враховуючи всі там, які помарочки були чи не помарочки. Чим ці програми всі нові будуть ліпші за ті, які були до того? Спочатку є пітчинг ідеї, да? Тобто, люди не люблять слово пітчинг, як треба нормально сказати. Ти розумієш, конкурс ідеї якийсь. Конкурс ідеї, так, конкурс ідеї. Спочатку вони захищають формат, жанр і так далі. Багато людей насправді в регіонах плутають ці поняття і їм тяжко форматні ознаки. От вони кажуть теленарис, я вже розумію, що вони мають на увазі, що буде, знаєш так, нестися місто, а за містом буде закадровий голос, і закадровий голос так буде розказувати повільно і тихо щось там хороше, але це не телек. Декілька порад від тебе як від фахівця для нашої програми, для «Так, а що там суспільне?» Тільки вимикається камера. Виходите до ковіньки матері звідси, ніколи більше сюди не заходите і знімаєте, як знімали до цього. Добре. Ну, отож, на такій хорошій ноті, я думаю, що ми можемо завершити перший і єдиний випуск програми «Так, а що там суспільне?» з двома головами, які говорять в кадрі. Забираємо осьму і до зустрічі в коридорах Суспільного. Все, па-па. Бувай. Можна? Оп. Так, тут проводок. Наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. Ідемо підписувати до програмного директора. Наталка така сучасна, але що вона робить, як завжди робилася на НТКУ. Тобто вона мені приносить на підпис, бачите, вона не показує, що я підписую. Вона так одразу раз і зверху, де мій підпис. Я так не роблю. Наказ на виробництво на основі рішення Ради генпродюсерів. Так. Правда? Так. Ми запустили. Беремо на Суспільному. Картка – це додаток. Так, це додаток і бюджет. Бюджет – це також додаток. В додатки також. Добрий путь. Доброго дня. А ви нам потрібні обидва, але ми зайдемо пізніше, чи ми дуже заважаємо? Краще пізніше.
позичаю. Все, окей. Отож, не кажіть нам, що ми не виховані. Якщо попросили пізніше, то зайдемо пізніше. Їх тут 9 людей. Є чим займатися. Затвердити у додатку, окей. Це я бачу. Підготувати пропозицію. Тобто нам потрібно... 3 травня 2018 року. Мені треба просто побачити протокол. Що скажемо? Вічно можна робити 3 речі. Дивитись на вогонь, воду і ходити підписувати накази на виробництво. Тому поки ми цим займаємось, сходіть погуляйте на вулицю. Весна все ж таки. А якщо нам все вдасться, то зустрінемось у новому сезоні. Па-па! Якщо чесно, то ми вриваємося не до всіх. Іноді ми заходимо в приймальню і нам такі кажуть, зачекайте, будь ласка. І ми такі дуже чемні стоїмо і чекаємо. Чекаємо довго. Іноді чекаємо годинами. Іноді не чекаємо, а просто заходимо. Але таке буває рідко. В основному нам доводиться чекати. І ще трохи чекати. Чекати, поки всі вирішать всі свої справи. Розподілять всі бюджети, поговорять про всі кошти. І ось нарешті ми, певно, можемо заходити. Почекайте, будь ласка. І ще трошки, так? Так, будемо закінчувати. Добре. І ще трошки почекаємо.